Міський департамент транспорту анонсував одразу декілька важливих змін у русі. 9 грудня відновлять повноцінний рух першого трамваю. Я нагадаю, останні кілька тижнів лише половина трамваїв цього маршруту їхали до кінцевої зупинки транспортного університету. Решта розвертались на Європейській площі. Причина обмеження – капітальний ремонт колій на вулиці Симферопольська, який не проводили вже майже 40 років. Тепер на цій ділянці експериментально встановили безшумну колію за технологією Фосла. Вона дозволить трамваю рухатись тихіше. І також у департаменті транспорту розповіли про планові перекриття Центрального проспекту у новорічні свята. Рух транспорту призупинять від вулиці Володимира Мономаха до вулиці Грушевського. Усі тролейбуси, маршрут яких проходить через цей відрізок, не ходитимуть, а маршрутки з автобусами скоригують свій рух. 23.12 перекрытие с 16.00 до 21.00. Открытие городской елки. 25.12 перекрытие с 16.00 до 20.00. Празднуем католическое Рождество. Потом непосредственно Новый год. То есть 31.12 по 1.01 с 12 часов ночи, либо с 0 часов до 4 часов 1 числа. 7.01 с 17.00 до 21.00 Рождество.